Прогноз погоди на середу 28 червня. Схід сонця 4 година 58 хвилин, захід 20 година 52 хвилини. Місяць у Діві, 5 місячна доба. 28 червня 2007 року у Миколаєві спостерігало стихійне явище. Дуже сильний дощ, випало 50 мм. Найнижчий показник температури плюс 4,6 в Миколаєві був зафіксований у 1992 році, а найвищий плюс 34,2 у 2007 році. За повідомленням Миколаївського гідрометеоцентру, 28 червня 2017 року в Миколаєві та області мінлива хмарність. В місті без опадів, в окремих районах короткочасні грозові дощі. Вітер західний. Поривчастий від 3 до 8 метрів за секунду. Атмосферний тиск станом на 15 годину дня в місті сягне позначки 759 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря 42%. В Миколаєві нічна температура плюс 19 градусів, а в день плюс 32 градуси. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Башнаці та Снігурівці вночі прогнозується від 17 до 19 градусів з позначкою плюс, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках плюс 29, плюс 32 градуси.